Вже традиційно до Великодніх свят для дітей Луцької громади організовуються спортивно-розважальні заходи. Ініціатори корисного дозвілля – комунальний заклад «Спорт для всіх» та благодійники. Веселі старти розпочато. Кожен учасник вже тут переможець, адже знайшов друзів і здоров'я в майбутньому. Поки батьки заклопотані перед святковими приготуваннями, діти мають можливість з користю провести своє дозвілля. П'ятий рік поспіль спортивні майданчики на усіх районах міста збирають юних спортсменів. У нас вже є і внутрішні переміщення, і багатодітні, і дітки, які під опікою, тому ми намагаємось максимально забирати, привертати їхню увагу, що вони є потрібними, необхідними, і військовослужбовці сьогодні роблять велику роботу для того, щоб вони були щасливими. Розпочались веселі старти на майданчику біля 11-го ліцею. Цікаві естафети, дружні змагання та командні ігри. Приймаємо в цьому участь другий рік, і ми бачимо результат, ми бачимо, що це дітям подобається, що це, скажімо так, бачимо задоволені обличчя дітей. Мені дуже подобається бути тут, але найбільше я люблю грати в футбол. Я граю або на лівому, або на правому фланці, і деколи буваю, забиваю голи, а деколи ні. А мені заб'єш? Ну, смотря, як ви граєте в футбол. Перевірим. Ну, давайте. За майбутнє українського футболу можна бути спокійними. Гру мільйонів найбільше полюбляють учні навчально-реабілітаційного центру. Ми дуже вдячні нашим спонсорам, нашим таким хорошим друзям, які завжди приходять до нас організовувати різноманітні змагання. І не тільки напередодні свят, а змагання в нас проходять протягом року. І дітям дуже цікаво, вони згуртовуються, дисципліновуються. Після активних фізичних навантажень на дітей чекав сюрприз. Вони усі отримали тематичні подарунки до Великодніх свят. Ми тут займаємося спортом, і я люблю спорт. Бо спорт – це корисно, і можна натренуватися, і потім бути сильним. І здорово. В них це вдається, вони гарно комунікують між собою і навіть для себе вони досягають якихось результатів. Фонд «Горя Палиця» тільки разом підготував солодкі подарунки до Великодніх свят цим діткам, для того, аби заохотити займатися спортом, для того, аби заохотити розвиватися, ну і аби трішки підняти їхній настрій. Дякуємо! Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.